зони бойових дій у музей. Автомобіль, який допомагав українським військовим обороняти Донецький аеропорт, тепер став експонатом музею історії України у Другій світовій війні. Легкову автівку передали українським захисникам волонтери кілька років тому. Вона приїхала на фронт, завантажена продуктами та медикаментами, потім тривалий час допомагала військовим. А нещодавно її привезли зі сходу на ремонт, але виявилося, що машина свій ресурс вичерпала і тепер займе місце в музеї як свідок війни. На фронті їх тисячі. Вони дуже допомагають нашим воїнам. Ця машина була конкретно привезена в 2015 році з Миколаївщини. Це труженик війни ця машина. Я сам з 93-ї бригади. Ця машина камуфльована, вона проходила, привозила продукти, привозила воду, привозила все. Привозила там, відвозив ранених, теж вона пройшла бойовий путь. Це теж свідок подій, це тепер уже музейний предмет і артефакт, який буде розповідати про ці події. ДАБ знають всю цю неймовірну, героїчну, мужну історію про стійкість наших бійців.